А що, сидіти так? Да, так, на почетному місці, будь ласка. Ні, давайте. Василь Якович, давай. А потім я спочну, а потім давайте. А? Так. Друзі, мої щирі вітання. Я дуже рада вас всіх бачити, незважаючи на те, що сьогодні відбулося черговий якби напад наших ворогів. Але ми сьогодні починаємо. Я вам зараз розповім невеликий план. Я буду представляти книгу, буду розповідати, потім передам слово Василю Яковичу, потім Аліні, потім ми будемо розмовляти про те, як розвивався проєкт. І далі після того, як головні виступаючі, будуть питання ваші. Тому ви приготуйтесь, може хтось собі щось напише, але питання, котрі будуть посередині доповіді, не треба задавати. Так, друзі, хочу сьогодні представити ось цю книгу. Це книга, перша книга Василя Яковича, перша за більше ніж 50 років про його велику працю, про його величезний проєкт, за котрий він ще 3 роки тому отримав Шевченківську премію. Це книга підсумок роботи за повернення українській мові її вигляду. Але це буде не просто якісь стародруки, це буде модернова, гарна абетка. Ця абетка на сьогоднішній день має понад 63 шрифти. І вчора я була у Василя Яковича вдома, і він малює знову новий шрифт. І він просто нереально гарний, дуже схожий ось на цю літеру ща, котра в цьому символі – символ нашої перемоги. Так він і називається – символ перемоги Україна-Русь. Все, що забрали свого часу наші вороги, ми будемо повертати. І я сподіваюся, всі ті, хто зараз в високих палацах сидить Офісу Президента, Кабінету Міністрів, нашого парламента, вони нарешті нас почують і переведуть українську мову, її зорове зображення, її символи повернуть нарешті українцям. Ця книга починається з розповіді про проєкт. Вступне слово Василя Яковича розповідається про те, як створювався цей проєкт, що там було. Розповідається, хто такий Василь Якович. Але в кожній розповіді тут у нас є невеличкі посилання, тому що багато ми ж не можемо розповідати. Тому всі посилання ви можете потім іти на Фейсбук або на Вікіпедію по цьому QR-коду. Нестор Воля створив декілька сторінок про Василя Яковича, про проєкт «Рутення графіка української мови». Початок тут, а далі ми читаємо про нашого великого людину. Людина-легенда, людина, що відновила і повернула українській мові її вигляд. На цей вигляд ми не бачимо понад 300 років. Кожного року, 29 січня, наші вороги, котрі сьогодні нас в чергове бомбили, святкують свято новоявлених амстердамських букв, котрі з 1721 року почали називатися руським гражданським шрифтом. Вони забрали у нас історію, вони забрали у нас писемність, котрі понад 1000 років. І ми вже з вами не один раз розповідали про те, що це не тільки 1000 років, це і 10 тисяч років. Що це, подивіться, будь ласка, на цю карту, що це праматір всіх мов, котрі зараз існують у світі. Тому, друзі, надаю перше слово нашому великому Василю Яковичу, лауреату Шевченківської премії, члену-кореспонденту Академії наук Василю Яковичу Чебанок. Будь ласка. Доброго дня, друзі. Я досить давня людина. І на своєму віку був свідком, як коли міняється
влада, коли міняється держава, яка окуповує територію. А я з Буковини, і це була після революції, це вже була територія Румунії. Це Буковина, Бессарабія, вони вважали це своєю територією. І, звичайно, навколишній світ був маркований латинським шрифтом. Всі документи, все було. Правда, там я з села, в селі вулиць назв ще не було, тому це тільки в документах і назва на установах. А потім десь у 39-му році, коли оця Гітлер і Сталін розділили Україну, то прийшла радянська влада. І, звичайно, це настільки помінялось. Знову ж таки, вже шрифт був інший, маркувалась Буковина. І я ще в школу не попав тоді, але в 41-му році, коли почалась війна і росіяни відступили, то знову прийшла Румунія як союзник Німеччини і знову змінилася абетка. Тобто це як цей всесвітньо відомий китайський філософ каже, що символи правлять світом, а не словом і законом. Так. Тому це настільки важливо. От шрифт – це один із символів суверенної держави. Тобто є герб, є прапор, гімн, сюди можна віднести. І замість шрифта національного, який мав би бути український, московський шрифт, Це вже потім назвали «руський гражданський шрифт». А якщо по справедливості, то це московський, тому що Петро І, коли цей шрифт замовляв, це була Московія. Росія стала через 13 років. Тому я так і називаю московський шрифт. І зараз він у нас один із символів державності – московський шрифт. Тому це настільки важливо, що ми все-таки через цей шрифт, який покрив Україну і створив таку візуальну екологію. За цим шрифтом, який звичний для росіян, от зараз вони сюди прийшли, як окупанти, і вони відчувають себе вдома. Тому що на вулиці газети, книжки, все це друкується московським шрифтом. І це настільки знайомо, вони вважають, що це продовження території Росії. Ну, наша задача яка? Повернути нашу національну абетку, яка була за тисячу років до того, як була прийнята московська ця абетка. Тому таким чином ми якби повернемо назад і покажемо, що ми наступники Русі. Бо якщо ми перейдемо на латинь, як це вже є такі сигнали і бажання багатьох, навіть мої ці колеги-шрифтороби зараз дуже багато займаються латинським шрифтом. Таке враження, що вони хочуть зробити краще, ніж Європа це робить, або готують Україну до того, що ми перейдемо на латинський шрифт. Але якщо ми перейдемо на латинський шрифт, то ми віддамо Росії наступництво Русі. Ми вже будемо якимись закордонними людьми, не господарями України. А вони скажуть, так це ж наше все, як і зараз кажуть. Тому задача просто, ну це такий історичний період,
коли ми повернемо свою абетку на вулиці, на установи, пресу, газети там, ну і у гаджети, тому що це єдине, що зараз ну, на очах. Знаєте, цей шрифт, здавалось би, така маленька буковка, да? Але вона настільки створює, об'єднує територію з Росією, що у нас, дивіться, на вулицях московський шрифт. На установах, навіть на дошці президента, той же самий московський шрифт. Там тільки серіфи від Хоменка взяли ці Дарбута. А так, по конструкції, він той же самий. Газети, книжки. Ось зараз створили, ну, кілька років тому, Інститут української книжки. Я вже їм писав. Я думав, що цей інститут мав би змінити обличчя української книжки, щоб вона відрізнялася від російської, від білоруської, на виставках, на просто в вітринах. Але нічого не змінилося. Це залишається тим же самим. У паспорті у нас російський шрифт. На гривнях російський шрифт. Українські гривні зображаються російським шрифтом. Тому і зараз ще одна проблема виростає. От іде демосковізація. Тобто будуть міняти назви вулиць, селищ, ну, звичайно, інші такі моменти. І так виходить такий, ну, абсурд. Демосковізація московським шрифтом. Нічого ж не міняється. Поки ми не зробимо, не приймемо цю абетку, яка буде відрізнятися. Я, оце, що я роблю, вся задача, аби зберегти якусь конструкцію більш знайому, щоб тут не було проблеми з прочитанням, але кожна літера я намагаюся зробити, щоб вона була подалі від Москви. Тому тут є такі знаки, які, скажімо, десь там від Трипілля йдуть. Отака буква Ж. Це герб бувший, але вона звучить як буква Ж, і ми вже інші. Буква С, дивіться, яка вона. І це йде багато від каліграфії, від цих самих рукописних шрифтів і від перших рукописних книжок. Хто хоч раз бачив старі оці рукописні книжки, де ці всі букви є, то нічого дивного тут не буде. Але ж, на жаль, ні в школі, ні в вузах, ні в установах ніде не нагадували, що це шрифт московський. Бо це була територія така, маркована. І зараз ми повинні зрозуміти, що цей московський шрифт – це маркування України як колонії Росії. Зумієте? І воно десь може прирівнятися до оцеї букви В і Ж, і яка там О, і З. Але ці передачі по, там, по інтернету, де москалі виправдовують, що це буква З, це не латинська, це наша, і навіть взяли мою букву З, вже там показують. Через те, що вони, от у мене вже кілька знаків поцупили, але видно, їм не сором, тому що вважають, що Україна – це Росія. І це Путін їм таку думку клав. І зараз просто треба це змінити. І от у нас, дивіться, Аліна, Анжеліка, Нестор – це люди, які рухають цю рутенію в світ. Військові. Деякі люди такі україно налаштовані,
вони це розуміють і сприймають. Але, на жаль, більшість ще тримається до того. Я от, ми проїхали, подивився написи на цих вітринах, назвах. Нічого не міняється. І поки ми не змінимо оцю обетку, ми не змінимо обличчя держави. Бо як хто був за кордоном, перше враження від того, що виходите з вагону там, чи з литовища, дивитесь навколо, це інша держава. Через шрифт. Ви ще не знаєте нікого, ні з ким не говорили, але дивитесь, це інша держава. У нас приїжджають з Петербурга у Львів, це все наше. Ніякої різниці. Мало того, що на вулицях звучить російська мова, таке ще всі написи. Тому отака задача, така реформа на віки. Знаєте, ще вона якось не зовсім доходить, бо я колись Порошенко намагався вкласти цю ідею, бо Петро Олексійович той, який зробив це, казав Шевченко, це той перший, що, ну як це там? Розпинав нашу, да, що він занепав Україну, а та ж друга, то що доконала її. І не вийшло. Була б така історична фраза, що один Петро Перший був відмінений іншим Петром Олексійовичем. Ну, не сталося. Не знаю, може Зеленський якось зверне на це увагу, бо коли він виступав на День Конституції, то поруч дублювався текст рутенією. Правда, там букву Z мою переробили на якусь цифру 3, і вона така валянко вийшла. Ну, оце все. Так що, дякую вам за виступ. Він розповідає зазвичай і про кожну літеру, розповідає, як воно виглядає, чому цей символ саме такий, чому він його так намалював, чому саме така графема. А такі графеми, ну, наші предки їх бачили ще 10 тисяч років тому, 8 тисяч років тому. Наші предки, от Василяк ще розповідав про букву Ж, подивіться на цей, на цю абетку, знакову абетку Трипільської цивілізації, або на абетку кам'яної могили. Цим абеткам 8-10 тисяч років. А якщо ми візьмемо китайську іерогліфіку, головний символ нашої абетки, символ незалежності, символ того, що з'єднує небо з землею. Дивіться, ось же він, маленький. І через тисячу років, коли трипільці сіли на коня, вони перенесли і віддали цей знак, це 45-й знак таблиці Канці китайської іерогліфіки. І в цій таблиці 214 знаків, ключів, котрі формують 80 тисяч іерогліфів. Скільки знаків було в абетці Трипільської цивілізації? Хто знає? 224. Всі знаки, котрі тут виникли на тих територіях, вони пішли не тільки в Європу, вони пішли в Азію. Тобто українська мова є праматір'ю мов світу, праматір'ю цивілізації. І можете перечислити, друзі, назви України, які от хто знає? От Україна, далі. Рутеня, що? Русь. Русь, ще? Лелегія, далі. Роксоланія, далі. І ще. Скитія. Не Скіфія, а Скитія. Там Скити. Ми Скити з вами, а не Скіфи, як нас назвали москалі. Ні. І таких багато назв. І саме оці назви є зараз в цій книзі. І вони знаходяться в другому пункті, в другому параграфі цієї книги, котрі називаються «Шрифти проєкту графіка української мови Рутенія».
Тут зараз знаходиться 63 шрифти, котрі створив Василь Якович за цей час. Я так думаю, що це не всі, ну, по меншій мірі, це ж те, що ми знайшли. Тільки за цей рік Василь Якович створив 10 нових шрифтів. І вони просто неймовірні. Оце от шрифт, це буде 11-й шрифт, ми навіть не знаємо, як його назвати. Але у нас в цьому році є і Україна Соборна, і Червона Калина, і Скитія, та же Скитія, і Лелегія, і Фінікія. Тому Червона що... Калина. Червона Калина, так, Червона Калина, вона просто неймовірна. І саме от цей факт, коли ти знаєш історію, історію своєї країни і повертаєш тим всім шрифтам, українським шрифтам, котрі основані на тих графемах, котрі є зараз в Софії Київській. Зайдіть в Софії Київській. Там графеми Анна Регіна. Як вона писала Н? Що вона писала її як H? Вона писала саме так. І дуже багато того, що у нас забрали, забрали нашу букву Я від А до Я. А і Я. Просто лінія перечеркнута посередині горизонтальної лінії. А що зробили зараз з нашою буквою Я? Перевернули букву латинську К? Ну це слов'янська І. Так, ну а це слов'янська І. І багато чого. І разом з Василем Яковичем над шрифтами вже понад 30 років працює Аліна фон Ерценглерон. І я сьогодні хочу, щоб пані Аліна нам розповіла, як вона зустріла з Василем Яковичем, як працюється над цими шрифтами, що цікавого в цих шрифтах, ну, які нюанси є роботи з Василем Яковичем. Будь ласка. Я графічний дизайнер. Так, так, так. І в цьому проєкті моя задача – технічна сторона проєкту. Технічна – це, якщо Василь Яковлевич створює графеми, відновлює їх, то я роблю з цих графем шрифти. Коли я познайомилася з Василем Яковлевичем, це було десь на початку 2000-х років, Василь Яковлевич вже всіх зустрічав, це було в майстерні, і він всіх зустрічав з шрифтами. Шрифти, вже було декілька виставок, і шрифти стояли на початку, на вході в майстерню. І оскільки я теж на цей час, ми вже випустили з моїм чоловіком першу книгу надруковану, і там були символи. І ці символи я робила сама в програмі для розробки шрифтів. І так ідея допомогти Василю Яковлевичу у створенні шрифтів мені дуже сподобалася. І я почала в першій програмі робити шрифти в тому ж 2005-му десь році. Але програма була дуже складна. Я ще плавала в неї, і вона там розібратися неможливо було. Але щось, щось я там зробила, декілька шрифтів. На цей час з'явився такий шрифтовик, як Харік. Він теж почав робити. І якось мої наработки не пішли. Ну, вони були ще дуже сирі, і там не дуже правильно зроблені, не все технічно правильно зроблено, бо я ще не розібралася на той час в цій програмі дуже добре. Але я продовжувала працювати з Василем Яковлевичем. Ми ще зустрічалися в праці в Києво-Малярській академії, де Василя Яковлевича залучали до всяких проєктів, крім він там робив логотипи, робив дипломи дуже багато. І, ну, там ми зустрічалися. Вся символіка Києво-Могилянської академії належить рукам Василя Яковича. Але потім, коли вже Харік почав продавати всі свої шрифти, які були зроблені з ескізів Василя Яковича і перероблені, може, не дуже добре, він зустрів Нестора і Анжеліку. І тут стало питання, як ці шрифти поширювати. І знову я взялася вже знову за роботу над цими шрифтами. Але в цей раз вже я
Перечитала всі, передивилася всю теорію, як правильно робити шрифти. Взяла програму, ту ж програму FontLab, взяла програму Glyph. І вже почала робити все за наукою. І зараз ці шрифти, ну, тобто за наукою там вже зроблений і трекінг, і кернінг, і всі ці, як треба. Звісно, вони ще потребують якоїсь там доработки, але всі ці шрифти, ну, можна працювати все життя над цими шрифтами, дороблятися. Я запрошую всіх бажаючих долучатися, бо я все це роблю на волонтерських засадах, тобто, коли є час вільний, то й роблю. Всі ці шрифти можна побачити на сайті abetka.rutenia.com.ua, вже зроблені шрифти. Там зроблено десь 12 шрифтів, можна завантажувати. В форматі зроблені вони OTF, але багато онлайн-конвертовщиків, щоб можна сконвертувати будь-який формат. Наразі ми працюємо над тим, щоб зробити багато запитань, щоб зробити шрифти саме для смартфонів, бо молодь сидить в всіх приладах, але зараз нема. Якщо в шрифтах для інтернету і друкованої продукції є якась стандартизація, то тут можна щось робити, і будь-яка людина може завантажити шрифти, і вони готові для використання на комп'ютері. То в смартфонах трошки інакша ситуація. Ще нема такого загального стандарту, і потребує це дуже, ну, праці зі сторони користувача. Він повинен зробити кучу там присідань, щоб щось воно там запрацювало. Ну, це поки світ, як оце з зарядкою, не зробить щось стандартне, ну так воно і буде. Але це наше наступне питання. І, до речі, сам сайт цей зроблений з шрифтами Василя Яковича. Так, дякую, пані. Зауважити, що ці шрифти рутені з 2008 року, 8, 9, 10 і 11, були учасниць, ну, брали участь у всесвітній виставці каліграфії. І так цей організатор цієї виставки у 2008 році витратив на всесвітню виставку каліграфії $1 мільйон. Це була подія така, нам всім учасникам заплатили приїзд від Вурі до Петербургу. І оце там в Академії художеств у мене був цілий бокс цих моїх шрифтів. Я багато отримав друзів за кордоном. І навіть зараз в мене там з Ліми є один всесвітньо відомий каліграф. І вислав буквально на днях свій напис, буква О з ромбом моїм. В латині ніколи не було в букві О якихось там знаків. Це був чистий такий коло таке. Але зараз, в зв'язку з тим, що я повернувся до тих елементів, які були ще в давній Греції, там була крапочка в букві О. Ось я вона. І зробив ромб. Бо це український знак обереги. Тому оце буква О як символ родини, сім'ї, сонця. І ще й всередині оцей ромб, він як оберега життя. І бачите, вже латинь приймає оцей нашу українську букву О, яка зробила ще одну революцію. Вона відзначила букву О, тобто відділила від цифри 0. У 2000 році, коли була така небезпечність, що можна було сплутати десь в комп'ютері там букву О і 0, то перекреслили букву по діагоналі, і цим користуються до сьогодні. А у нас вже в цій абеці цього вже такої потреби нема, тому що буква О з знаком оберега, а цифра 0 як яйце без жовтка.
Просто там нічого не можна робити, ця пустота. Ця буква О, да, Василь Якович, вона у нас трипілля. Так, і вона, ось оця літера О, так? Вона є тут, і вона є в китайській іерогліфіці, і досі сонце, Р, сонце, Ра. Да? Навіть фонетичні тут є якесь об'єднання. А до речі, оцей от символ, наш тризуб, як ви думаєте, як він китайською звучить, досі звучить? Як звучить наш тризуб українською мовою? Можете сказати? Ну, літера яка? Щі. Китайською воно звучить чхе. Тобто, от я не знаю, тут є ті, хто займається фонетичною наукою, але дуже багато первісних ключів, котрі зараз в українській мові, вони звучать майже однаково з тими літерами, котрі у нас є. Літера ша. В китайській мові вона звучить ша. Вона навіть не змінна. Тобто ця мова, котра зберегла для українців наш символ, а там цей символ означає те, що з'єднує небо з землею. Росток. Те ж саме вона означала в трипільській цивілізації. Один в одне. Символ не змінився. Значення символа не змінилось. От. Я хочу ще додати до доповіді Аліни трошки. Всі ці шрифти, котрі є на офіційному сайті проєкту «Рутенія. Графіка української мови», ці 12 шрифтів ви можете в цій же книжці. Якщо ви бачите цей QR-код, ви просто підводите і одразу завантажите. Мало того, всі ці шрифти Василь Якович подарував Україні і безкоштовно сайт abetkarutenia.com.ua віддає українцям і всьому світу їми користуватися. Тобто це волонтерська робота. Якщо ви бачите, що вам хтось їх продає, ні. Українські шрифти безплатні і безкоштовні для українців і для всього світу. Українські шрифти – це головне, що ми зараз повинні повернути. І оцей от ситуацію, як Василь Якович працював і як він рухав цей проєкт, ми розмістили в третій частині цієї книги. Починається вона з дуже цікавої події, з поїздки Василя Яковича в Лейпциг, з зустрічі з ректором Лейпцигської вищої школи каліграфії. Дизайну. Давайте, розповідайте трошечки, а я буду показувати. Ну, це я, на щастя, в 1971 році попав в всесоюзну групу художників для поїздки в Лейпциг на міжнародну ярмарку книжок, виставку книжок. І, на моє щастя, зі мною в цій групі був всесвітньо відомий каліграф Віллу Тоц з Естонії. А він був знайомий, бо, тому що Естонія користується латиню, і Лейпциг допомагав їм надавати шрифти, просто металеві відлити, вони там набиралися, друкували. І через нього ми попали в Лейпцизьку вищу школу графіки і зустрілися з знаменитим цим Альбертом Капром. Він теж вчений, видав багато книжок. І одна із них називається «Естетика шрифту», де зазначується про те, що бажано було би в ідеальному випадку, коли кожний звук мови має свій знак. Тому що, ви бачите, берете французьку мову, англійську, там, німецьку, читаємо одно, да, по буквам, якщо, а озвучується зовсім інше слово. А у нас як пишемо, так і читаємо. Це ідеальний варіант. Мало того, у нашій абетці, як ні в якій іншій абетках світу, нема герба держави. Оцей тризуб, буква ща, це герб України, знак Володимира.
І я їй зробив такий синтез, оце на прапорі там був глаголиці, там під цим тризубом верхнім буквою «Ш» був таке велике коло. Я його зменшив, і ця буква «Щ», вона ще більше стала подібна до герба України. І бачите, що вже військові взяли на свій прапор. Їм подобається, бо вона такого нагадує птаха, коршуна, сокола. А це аеромобільний... Аеророзвідка. Аеророзвідка, так. Так, аеророзвідка, так. І друзі, і головне ж, коли ви з ним зустрілися, що він вас запитав? Коли він там старфувався, потім ще я хотів фотографувати їх, це Тоца і Капра, а він каже, ні, йди, ставайте, поставив мене поруч, комусь там поруч студенту, щоб нас фотографували, в мене така історична є фотографія. Я її приклеїв до холодильника, і вона в мене як така, ну, аура. І прийшли ми в цей вищий цей школу графіки. Він нас водив по аудиторіях, там знайомі студентами з Болгарії, з Петербургу, з Москви, тільки не з України. Таких не було. А потім, коли вже в кабінеті ми сиділи і так обмінялися всякими думками, і він коли дізнався, що я з Києва, то каже мені, а чого ви не розвиваєте свою абетку? Ну, я такий же зомбі був, як всі інші. Спочатку і до післявузівського. Я не завжди можу сказати. Я кажу, що Москва готує шрифти. Всі шрифти, які Україна користувала, виробляли в Міністерстві важкої індустрії. А там замовляли ці чотири знаки українські. І я не знав, що йому сказати, знаєте. Потім через деякий час, коли Віктор Герцен показав мені книжку Карла Фаулмана «Абетка всіх народів, всіх віків», і там я розгортаю, на лівій стороні написано «Рутеніший шрифт». Не кирилиця і не Московія, а на правій русіший шрифт. І я зрозумів, що він мав на увазі, що він питав мене, а чого не розвиваєте свою абетку. І почав спочатку я покращував цей московський шрифт. Завжди у видавництво, коли я робив обкладинки, так приносиш обкладинку, редактор так дивиться, каже, ну, чекай, не читається. Я кажу, так ви ж почитали. А знаєте, нам з села будуть писати, що не читається. Ну, я кажу, якщо ви рівняєтесь на село, то це буде довга історія. Але ж, бачите, після тої книжки я вже більш спрямовано взявся за цю обетку, думаю, що я буду покращувати московський, коли є наша обетка. І я її вклав в ті експонати першої 2008 року у Петербурзі, яка всесвітня, 64 країни світу брали участь у цій міжнародній виставці каліграфії. І в мене там, я вказав, цілий бокс був, моїх там багато робіт. І одного разу навіть я так побачив, стоїть чоловік і так роздивляється, я підійшов до нього, кажу, а що вас цікавить? А він каже, я дизайнер, і от хожу по всій виставці, все одно і то же, а тут якісь зовсім інші знаки, то мене це зацікавилось. Ну і таким чином ця вся виставка попала в московський, в Сокольниках, музей сучасної каліграфії. І через те вже там був Куша, мою суполету, вона з цим полум'ям, бо я намагався змінити у слов'янському шрифті дуже багато вертикалей. І от буква «Щ» і буква «Ш», я оцей середній штрих
робив таким полум'ям. І воно як вже перетворюється в якийсь символ і зменшує кількість вертикалей. Ну і це вже там один москаль взяв на букві «Ш», зробив фірмовий знак якогось там меблевого комбінату і написав «Створено на базі руського шрифту». Ось так. Мало того, все, що попало тоді в Сокольники, я намагалась повернути ці роботи Василя Яковича. Мене забанили в усіх меседжах і в усіх пабліках, які тільки там були. Роботи, вони там досі, Василя Яковича, є. Ніхто, вони мені стали розповідати, Василя Яковича нам подарував. Я попросила договори, і тоді мене заблокували. А далі... Залишається. Це міжнародний сайт, де там оці мої абетки, і ви дивляться не тільки росіяни, а дивляться весь світ. Ну, от Василь Яковлевич дуже добра людина, і от за рахунок своєї доброти багато робіт вкрадено не тільки москалями, вона вкрадена там учнями, котрі видають за свої роботи, і, як то кажуть, не так страшні ті воші, да, як, та. Ну, тому я дотримуюсь іншої позиції, все своє треба забрати. Нічого ворогу не віддавати. Тому будемо забирати, як можемо, будемо про це говорити. 70 артефактів, українських артефактів, досі знаходиться в Ермітажах і в усіх музеях. 70%. Вони не працюють на Україну. Наша історія, наша славна історія, наші славні предки, вони нас не працюють. Тому треба забирати. І Василь Якович, сорі, будемо забирати. Як можемо, заберемо все. Так, ну і далі цей проєкт розвивався, і на нього зглянувся і Академія мистецтв, і в 2001 році цей проєкт був офіційно зареєстрований Академією, і він почав розвиватися з 2021 року вже офіційно. Ну і тут от показані ці сторінки. До речі, друзі, вся книга, вона надрукована трьома мовами. Зрозуміло, чому саме трьома? Тому що латина – англійська мова, так? Тому що Китай, котрий взяв у нас повністю нашу трипільську абетку і абетку кам'яної могили, то мова на трьома мовами. Перша – праматір мова українська, друга – латина, весь латинський світ. І третя мова – це китайська мова, котрий нам зберіг наш шитру зуб. Друзі, ну і далі. Вся символіка. От Аліна працювала в Києво-Могилянській академії. Вся символіка Києво-Могилянської академії – зроблено руками Василя Яковича Чебанка. Починаючи від головного герба, закінчуючи хвальними книгами, потім бібліотеками. На жаль, сьогодні Києво-Могилянська академія не використовує ці шрифти, і ми дуже сподіваємося, що вони згадають, що це таке, тому що, ну, головний університет України. Заходиш на головний університет України, і окрім таблички, котрі Василь Якович своїми руками зробив, залізна ця табличка, він своїми руками її зробив. Більше нічого не нагадує, що це український університет. Нічого. Ну, можете хтось там. Далі, саме головне. Конституція України. 5 президентів України, коли присягали українцям і давали клятву українцям, вони присягали на рутені. Досі жоден президент не поставив це питання. Вони присягали на рутені. Вони всі знають, що таке рутені. От повірте мені, всі знають. І головний документ Конституції України зроблений руками Василя Яковича Чебанника. Починаючи від шкіри, починаючи від рутені, починаючи від замовлення. Ми обов'язково знімемо фільм, тому що ми вже побували. Нестор побував в бібліотеці, парламентській бібліотеці, там є записи, як це створювалося, як привозили до Василя Яковича це золото, як він його чеканив. Ну, там дуже велика була робота. От, і це також написано. Василь Якович має від нашої Верховної Ради почесну грамоту. Ну і більше нічого. На тому все і закінчилось. Притому там не тільки ж почесна грамота, там і всі ці блокноти, і оце свідоцтво президента України, воно все рутинює. Вони всі отримують, кожен отримують все рутинньо оформлене, але, на жаль, досі ми там і стоїмо. Дуже цікавий факт, ми вирішили цей цікавий факт залишити в цій книзі. Плеяда, проєкт Плеяда, і це...
листівки 1966 року. І на цих листівках один із портретів – портрет Лесі Українки. Ми зараз знаходимося з вами в приміщенні публічної бібліотеки імені Лесі Українки. І саме цей портрет рідна сестра Лесі Українки вважає найкращим у світі. Ви також можете про це почитати, і це дуже цікаво. Далі. За проєкт «Графіка української мови» в 2019 році біля нашого Тараса Шевченка в Кам'янець-Подільському, в Каневі, Василь Якович отримав Шевченківську премію. Саме за проєкт «Графіка української мови». І цей диплом, а також дуже багато інших документів, оформлений рутинею особисто Василем Яковичем. Тобто він його оформив, він його зробив, він його і отримав. Василь Якович. Така от ситуація. Сам собі зробив. Так, за поданням якраз бібліотеки імені Лесі Українки і Академії мистецтв України, ось бачите, а також всі таблички, от зараз, до речі, публічна бібліотека імені Лесі України, вона стоїть в форватері використання рутині. Всі події, все, що друкується, навіть книжки друкують зараз публічна бібліотека імені Лесі Українки рутинію. Пане Горовий, якою мовою написано у вас? Рутинію, право, українською. І таких книг, до речі, дуже небагато, їх дуже небагато. І я щиро дякую всім тим, хто приєднується, особливо письменникам, особливо друкарським різним дворам і фондам, що вони підтримують цю ідею і нарешті друкують рутинію. Друкувати легко. Ви заходите на abetka.rutenia.com.ua, безкоштовно собі це все завантажуєте і друкуєте. Нема проблем. Притому там 12 шрифтів, вони дуже цікаві. Вони і для печаті, вони і для друку, і для писемника, і для художника. От ті, хто це використовував, все це прекрасно знає. Так, ну і був також є такий один з проєктів, анімаційний проєкт, котрий був створений Дмитром Лісімбартом, я це відтворила, і ви в інтернеті можете побачити. Це анімаційний, коли кожна літера створена Василем Яковичем, вона оживає, і там такий невеликий мультик можете подивитись, я вам дуже... Можете зайти тут, під кожною подією є QR-код в книжці. Заходите на великий свій телефончик і дивитесь і робите. В 2020 році вийшов фільм «Рутеня. Повернення коду нації», в котрому знімали Василя Якщу, знімали військових. І ми цей фільм з Нестором Волі, котрий є співорганізатором всіх подій, ми проїздили весь схід всіх військових. Азов, 36-та бригада, Покровськ, Карлівка, Вовки, Давінчі. Всі були. Я вам скажу, жоден військовий, на відміну, як то кажуть, цивільних людей не сказав, от вони це бачать і кажуть, все, це наше. Так, ми це зберігаємо. І саме от від військових дуже велика підтримка. Перша книга, котра була надрукована рутинею, це викладач і академії заслужений діяч мистецтв Роман Петрук. І зараз ця книга. Перша книга, котра була надрукована рутинею, вона знаходиться в бібліотеці, один екземпляр в бібліотеці Конгресу США. Тобто американці знають, що це таке. Перший пам'ятник, котрий був оформлений рутинею і котрий спонсорувала родини Тетяни Нечаєвої. От вона зараз тут у нас присутня, Тетяна. Велике вам дякую. Пам'ятник «Сонце правди» Шевченкового слова, і тут це, про це теж також є. Ми також розмістили книги, котрі надруковані або котрі використовують рутені, і тут достатньо їх багато. От зараз у нас сидить пані Єлена, так, котра свої листівки теж оформлювала рутенію «Захист роду». Можете це все подивитися. Тобто воно розвивається не так швидко, як би нам хотілося. Далі, для того, щоб оцю базу підвести, історичну базу, і нарешті розповісти українцям, хто вони є, щоб українці згадали, хто вони є. Знаєте, от за два покоління, коли Петро знищив нашу абетку, Зорово він знищив нашу абетку, українці навіть забули, як вона виглядає. І зараз ми, знаєте, використовуємо, як можемо.
Але історичні факти, історичні символи, як це розвивалося, чому росіяни не слав'яни і так далі, є в книжці «Буття та об'явлення української мови». Автор книжки Василь Якиш Чебаник і чоловік Аліни, котрий є також членом нашої громадської ініціативи «Інфоварта», Віктор фон Ерцен-Глерон. На жаль, він сьогодні не зміг прийти, але він уже у нас одужує. Слава Богу, я вам щиро дякую всіх, хто допоміг нам з тою ситуацією, котра виникла у нього за здоров'ям. Але ця книга має майже 1000 сторінок. В цій книзі кожна сторінка, кожне посилання – це наукове джерело. Тобто все це також є. Вони, всі ці книги, є також на сайті abetkarutyny.ua. Ви можете їх собі замовити. От, так що просто я швидко вже розповідаю, тому що багато чого. Звичайно, наші воїни, котрі зараз прийняли на себе головний удар від нашого ворога. І коли ми їздили, я вже розповідала фільм, котрий показували, потім книги, котрі ми їм дарували, символи, котрі ми там всі разом писали. Саме, знаєте, от цікаво, ми коли були в Азові, в Урзуфі, я дивувалась інтелектуальному рівню людей. Тобто зі мною спілкувалися кандидати історичних наук. Зі мною спілкувалися люди, котрі знають три мови. Ви згадайте, що було до війни і як, що робили з Азовом. Он японці навіть вибачались за те, що називали. Зараз азовці нас захистили через Маріуполь. І тут є і Редіс, і Калина на цих фотографіях. Тут є азовці, котрі, на жаль, загинули у цій війні, і на цих фотографіях ми їх зберегли. Тут є люди із розвідки, із 36-ї бригади, є люди, котрі зараз ми повернули, Україна повернула з полону, дівчинка Валентина, котра є, як би то кажуть, головним таким роликом. Є ще багато наших хлопців, котрі там знаходяться. Наприклад, хлопець, котрий розвивав 36-й морській бригаді, піхотинській бригаді Рутеню, він зараз знаходиться в полоні, Сергій, і ми дуже сподіваємося, що ми його побачимо, і він далі буде спрацювати. Тому дві сторінки тут присвячені саме нашим військовим. Як вони розвиваються, як вони в прапорі, як вони в своїх журналах, їх цих використовують. В 21-му році був марш захисників України. Перший документ, котрий був надрукований Рутенію, котрий підписали майже всі громадські організації. Ми були співорганізаторами цього, і воно теж було Рутенію. Це перший документ Рутенію. Далі військові зробили другий пам'ятник, котрий йшов після пам'ятника «Сонце, правда, що таке слово». Це пам'ятник українським розвідникам. Він зараз знаходиться теж в Києві. Можете все подивитися, і все це описано. В минулому році ми також святкували 20-річчя проєкту. Всі, хто там був, ви можете подивитися на себе, всі, хто виступав і так далі. А в цьому році випустили... До речі, як я знайшла Василя Якиша Чебаника, от особисто. Я коли знаходилась в Китаї, мій вчитель по каліграфії, коли я до нього прийшла, попросив, щоб я написала щось українською мовою. От. Ну, я так собі написала, він так відкриває, ну це ж московицька. Московицька мова. Я навіть не зрозуміла, чого він мені каже. Каже, ти мені українською напиши. І каже, що ж ти, каже, до мене прийшла вивчати мою каліграфію, якщо ти своєї не знаєш. І оця ідея, після того, як я повернулася, я почала шукати людей, котрі нарешті повернуть українцям, українським дітям, українським родини українську мову. От просто на писанні. Мені коли кажуть, да ніхто не буде писати. 2 мільярди людей, котрі пишуть китайською іерогліфікою, вони з першого класу всі пишуть. І ви думаєте, вони не будуть писати? Навпаки, 3 роки тому Китай заборонив вивчати англійську мову за рахунок китайської іерогліфіки. Тобто ми їм дали китайську іерогліфіку, ми їм дали головні ключі, вони цим займаються, а ми розповідаємо, що наші діти будуть читати тільки гаджети, і вони навіть писати не будуть. Ні, вони будуть писати. Прийшла я якось знову в бібліотеку Олесі Українки в 18-му році і на майстер-клас Василя Якоча, і на виставку, яку організувала ця бібліотека. Побачила Василя Якоча, і перша у мене була ідея
Василь Якович, давайте зробимо прописну обетку. 3 роки ми її робили, поки в цьому році отак от не бахнуло. І я не побачила, мене, знаєте, дуже схвилював вірш дитини. Хайку – це 10-річна дитина, котра написала, що я от сижу в бомбосховищі, надо мною літають ракети, але буде весна, кляті москалі. Але вона пише московицькою мовою. Ну, думаю, ну все, зробимо. Тому Вероніка Чебанок, дочка і найкраща учениця, і найкраща послідовниця Василя Яковича Чебанока, ми розробили цю книгу. В цій книзі, окрім головних напрямків в письми української мови, тут є і історія розвитку української писемності. От те, що Василь Якович вам зараз розповідав про цю літеру Z, ну от устав полуустав, котрий є в Остромировому Євангелії, йому понад 1000 років цим книгам. Яка тут наша Z? Хто тут нам буде розповідати? Нічого ми їм не віддамо. І так, починаючи до тих, як писав гетьман Мазепа. І тут я спеціально, коли мені розповідають про так звану руську каліграфію, ми тут розмістили підпис Івана Мазепи і пера, ну буквально, Петра І. Людина, котра ніколи не знала, що таке каліграфія, людина, котра ніколи не писала тією мовою, котрі написані наші тисячорітні книги, вона зараз у нас забрала нашу писемність. І ми дуже сподіваємось, що те, що у нас відняли свого часу, більше ніж 300 років, ми все це повернемо. Також в цій книзі є пункти, котрі розповідають, як розвивається проєкт ЗМІ, хто підтримує, які газети, ну їх дуже багато. І це, до речі, не тільки українські газети, це не тільки там «Голос України», це і «The Ukrainian», дуже багато газет. Тут є роботи Василя Яковича. Тут починаючи там від Могилянської академії, потім академії імені Байчука, дуже багато тих, от остання робота, оцей символ нашої перемоги, він просто ж неймовірний. Тут є все. Тут є і перемога, тут є і наша сила, тут є і те, що з'єднає нарешті, і те, що прожене нашого ворога. Ну і, звичайно, у нас є іде звернення, і така собі подяка тим людям, котрі за рахунок котрих вийшла ця книга, а це і перекладачі англійської мови, китайської мови, це наша донька і її подруга з Китаю. Це Ольга Іванівна Романюк, котра розвиває цей проєкт, це і Роман Петрук, це і Аліна фон Ерсенглерон, це і Нестор Воля, і родина Харченків, котрі спонсорували вихід цієї книги. На жаль, їх ми випустили всього 100 екземплярів. Але будемо далі випускати. Ми подали з бібліотеки імені Лесі Українки, ми подали заявку в УКФ, але нам нічого не відповіли. Тобто ви розумієте, що видати 100 екземплярів і видати 1000, воно, звичайно, знижує ціну. От обійшлася нам ця книга по собівартості в 1000 гривень. Тому ми будемо далі це продовжувати, і всі ті, хто може приєднатися до цього проєкту, всі, хто може допомогти показати світу, хто ми такі є, приєднуйтесь, і вам щира подяка. Друзі, ще одна приємна новина для рутені. Вчора мені позвонили з Національної академії наук України. Хочу, щоб я їм зробив дошку. Ну, да, Національна академія, я їх дуже поважаю. Ми, до речі, коли робили презентацію проєкту в парламентській бібліотеці, в Національній бібліотеці імені Ярослава Мудрого, ми їх запросили всіх. І інститут філології, інститут історії, ну, ж там всі напроти сидять, да? Ви думаєте, хтось прийшов? Ну, чекаємо, чекаємо. Тобто вони не критикують, не розповідають, але повністю йде замовчання. Друзі, і я хочу зараз ще надати слово Нестору Волю. Це співорганізатор майже всіх наших подій. Ну, з початком повномасштабного вторгнення Нестор Воля був на фронті. Спочатку Київ захищав, потім Херсонщину і Миколаївщину. І надамо слово, і хочу почути, що він і як думає по цьому питанню.
Знаєте, сьогодні ми живемо в гарний, фактично щасливий час. Нам дуже просто і зрозуміло, хто є наш ворог. Цього не було навіть 5 років тому. Відбувалась дискусія, Пушкін. Ну, пушкіністів все менше і менше. Я не обговорюю, звісно, письменника. Знаки і символи. Пам'ятники Пушкіна – це не вшанування Пушкіна, це знак і символ, котрий мітить територію. І війна сьогодні відбувається не за територію, не за географію, не за природні багатства. Війна сьогодні відбувається за нашу ідентичність. Ми такі самі, як поляки, як німці та як уйгури. Єдине, що нас відрізняє – це мова. Мова має не тільки фонетичне відображення, вона нам дуже повезло. Наша мова має графічне відображення. Сьогодні ж мова йде не про шрифти декоративні, так постійно колеги Василя Яковича, молоді його учні, вони постійно кажуть, та рутенія, це всього-навсього декоративний шрифт. Декоративний шрифт. Ні, мова йде про конструкцію літери. Ну от якщо декоративний шрифт оцей, він відрізняється від цього. Да? Це різні шрифти, але поняття шрифт – це поняття абетки. Оця дуже просто читається і дуже зрозуміло, що це є. Стосовно літери Z, ну це вже просто смішно. Тому що коли у нас крали, як і зараз крали літеру Z, літера Щ, от саме отак. Вона використовувалась в 18 сторіччі для позначки пеніцитарних систем, тюрем. А чому тюрем? Тому що в тюрмах були вільні козаки. Вони не давали знищити свою гідність, вони виборювали свою незалежність. І фактично чому військові, і сьогодні я також військовий, військовослужбовець ЗСУ, чому військові підтримують цей проект і є фактично головними спонсорами багатьох речей в цьому проєкті, тому що вони дуже чітко розуміють, вони не завжди це можуть виказати словами якимось там, з вербалісткою у нас іноді проблеми, але дуже чітко розуміють, що це наше, воно одразу видно, ці знаки і символи, вони б'ють саму, ну, от саме ту глибину піднімають і ви те, що людина себе самоідентифікує українцем. В Урзуфі я хочу нагадати, мене і зараз голос дрожить, тому що ті люди, котрі дивились фільм «Рутеня» Наташі Яковлєвої, 20% людей після цього фільму виходили і плакали. Це прості, ну, військові це дуже іноді прості люди, але люди виходять і вони плачуть, вони розуміють, що вони захищають. І я знаю, я вірю, точніше, я вірю і знаю вже, що частина нашої роботи є також в захисті Маріуполя. Тому що ми, показуючи, Василь Якович, Анжеліка, всі, хто займається цим проєктом, показуючи, хто ми є, вони надають основу захищати це. І оце саме головне, чому ми, інфоварта, чому ми от просто кияни, люди, в чому ми цим займаємось? Звісно, вже багато мімікрують. Люди, котрі зневажали українську мову, зараз щиро щебечуть солов'їну. Я 50 років спілкувався російською. Всі мої друзі дитинства мене зараз не пізнають. Я 50 років спілкувався російською мовою, як і я. Після 50 визначились. Наше головне завдання, ми вже якось криво-косо визначили себе українцями, спілкуємось мовою, але навчимо дітей, дамо їм прописи. Оце наше головне завдання. І слава Богу, під Рутеню вже мімікрують. Арестович ходить в майках, Русь, Україна, Рутеня, якусь фігню розповідає, що ми братні народи. Ну, це таке діло, переборемо. Макдональдс робить народні бурбургери, використовує Рутеню. Укрпошта випустило от на днях буквально марку, остання марка 2022 року. А ви ж знаєте, що Укрпошта – це частина нашого війська. Да? Всі в курсі, що інформаційно-психологічні спецоперації Укрпошти – одні з найкращих. Я просто фахівець. Одні з найкращих, котрі проводять. І завершальна марка 2022 року – це
Щедрик, сторіччя Щедрику, і ця марка оформлена шрифтом Рутенія Василя Яковича. Президент Зеленський, я не його прихильник, але президент. Що поробиш? Ще в 19-му році я казав, і ми дискутували, що настане час, що ми будемо захищати Зеленського не як Володимира, а як президента України. І це сьогодні відбувається. І він також перебудовується, і держава перебудовується, використовується більше і більше. Тому що воно в нашій крові, воно оце все показує, воно дуже чітко стає зрозумілим. Хлопці, котрі літали на гелікоптерах в Маріуполь, оці реди, якщо ви знаєте, вони використовують, б'ють татухи з Рутенію. Ну, в книзі багато, чимало таких прикладів. І так, як ми переможемо московитів, так ми і знищимо все інше. І знищимо залишки тієї колонізації, котру вони нам нав'язують. І це навіть не варто з цього приводу переживати, а треба просто працювати. Що ми робимо? От я приїхав в Київ у відпустку, півроку я був на Миколаївщині. І слава Богу, в ці кризові дні Анжеліка, Віктор, Василь Якович, Вероніка знайшли енергію для того, що в 22-му кризовому році, не користуючись ніякими грантовими допомогами, ніякими державними допомогами, видали дві чудових книжки. Це добре. І це ці люди, от, котрі прийшли сьогодні, котрі нам допомагають. І щира подяка тим українцям, котрі стоять на захисті нашої ідентичності. Слава Україні! Героям слава! Друзі, ну тепер питання по книзі до Василя Яковича, до кожного з нас, які є. Ми з... У мене питання є. Є? Так. Так, слухаю вас, пане Анатолію. От зі мною зараз поряд сидить поет, перший композитор, поет. Але Віктор Іванович Лозан приготував абетку для дітей, і він прагне, щоб це вона була українська, тобто українським шрифтом. Тут, пані Анжеліко, допоможете зробити? Звичайно, я вам зараз дещо покажу. Давайте це. Ні, друзі, якщо ж таке вийшло питання, що думаєте, ми не готуємо проекти абетки саме друкованих? Звичайно, готуємо. Зараз я вам покажу. Дивіться, от уже є проєкт. Все прекрасно. Смачненька абетка, ви з нами. Віктор Іванович, допоможете? Подивіться. Звичайно, звичайно, подивимося і допоможемо. Спасибі. Будь ласка. Будь ласка, так. О, за що я вас люблю? Так, ще, друзі, буквально. Ну, питання. Так, я слухаю. Василь Якович розповідав про те, що спілкувався із президентом, екс-президентом Порошенком Петром Олексійовичем про Рутенію і її повернення в українську мову візуально. Що, які, якщо це не конфіденційна інформація, які аргументи, контраргументи використовують президенти і відмовляються від цієї ідеї? Не просто не звертали на це увагу. Я подарував цю книжку, яка була з абеткою, і показав йому навіть квиток президента України. Він так здивувався, руки склав, в мене фотографія збереглась. А далі ми Тарасу Кременю написали листа про те, що треба якось, він же захищає українську мову. І надрукували лист Рутенію. До сих пір повна тишина. Ми передали для людина, яка мала б цим займатися, Інститут української мови, от омбудсмен української мови, там освіта чи просвіта, да? Ну, один тільки Кирило Стеценко приєднався, він навіть влаштував таку зустріч у музеї літератури з бандуристами, зі своєю скрипкою. Це було дуже, дуже цікава така зустріч. Але директор Інституту української мови Гриценко, колись в тому ж музеї літератури, я записався на виступ, це був день письменності чи писемності. Да?
Ну, і він довго говорив, правда, там публіка була випадково абсолютно. Я коли збирався туди, думав, що будуть письменники, там, студенти, ну, і записався на виступ, думав, ще прийдуть люди. І він довго говорив, потім дав слово секретарю, був, не знаю, може вона і зараз, секретар, вчений секретар Інституту української мови, така, як її звати там, як Рольнада, яка написала мені, коли від Ющенка поступив лист прем'єру Іханурову про те, що як перейти на абетку. Ну, це була така, якщо хочеш завалити справу, давай на обговорення. І ніхто нічого не сказав, тільки от Інститут української мови написала ця вчена секретар, але там комісія збиралася, бо треба було дати відповідь Патону, Ющенку і мені. І вона, значить, написала, ну, красива бетка, да, але не на часі. І потім, якщо ви хочете, щоб вона була не похожа на російську, так зовсім не треба. Це Інститут української мови. Що може далі говорити? Єдине, хто підтримує тут, ну, військове прапор. Прапора заставить. Підтримуй. Далі, прапор 103-й бригади. А, да, до речі, друзі, дуже важливий такий нюанс, в книзі він висвічений, я, на жаль. Оця мова чудова для військової атрибутики, ці абетки, вони є. І в книзі є приклади використання, в основному це використовується для бойових прапорів, там, підрозділів. Тому що вона не іжиться, є прапори, котрого так дивишся, ну, блін, російський прапор, іжиться там, вліпьошили. А є от зроблено шрифтом рутені. І чудово це видно, чудово нас ідентифікує. Питання, я мікрофон так. У мене питання не стільки до... Не стільки до книги, скільки також до майбутнього розвитку. Я працюю в Інституті сталевих конструкцій Шимановського і займаюся розробленням нормативної документації. І якраз ми ведемо або листування з УКРІНТІ, або коли здаємо проєкти наші в УКРІНДНЦ, там всюди є вимоги стосовно шрифтів. Тобто з УКРІНТІ я маю листуватися виключно Times New Roman, проєкти я здаю виключно Arial, і я не можу від них відступитися. Тобто чи були спроби з ними хоча б сконтактувати і розвиватися в цьому напрямку? А хто ці умови складав? Ну, Росія. Все було зроблено для того, щоб ніхто про це не говорив, не чув. Буквально, я ж кажу, з садочка і до кінця вуза, і після вузівського, ніхто про це не згадував, бо це табу. Тільки нагадати, що ми окуповані цією абеткою, бо ніщо так не об'єднує територію, як шрифт. Я ж кажу, зранку до ночі, вночі, під подушкою, в паспорті, кругом. Ця абетка створює візуальну екологію, яка накрила Україну, і ми вже зазомбовані, так що ніяк не уявляємо собі інше. І от, до сих пір це десь. От, як казав, інженер, дозвольте вас. Казав, недавно вручали прапор ці, як це? 133-й бригаді. Ні, обороні. Теробороні, да, вручили прапори. І там напис точно таким же шрифтом, як на прапорах ОРДЛО. Дивлячись на це, можна казати, що у нас гражданська війна. Тому що одинаково, що там, що там. І ще от люди, які мали би про це знати і слідкувати за цим, ну, якось не включаються. І от бачите, я ж казав, вже будуть перейменовувати вулиці. Уже спілка художників написала у міськраду, там, у кабінет міністрів, такий лист про те, щоб поміняти. Бо змінять назву вулиці і надрукують тим же московським шрифтом. Яка тут ідея і для чого це робиться? Василя, я як інженер, можна відповім там? Так, да, стандартизація – це дуже важливо. Ви знаєте, що останнім часом
У нас є держава, є ЗЕ правительство і є у нас впроваджений в дії також шрифт. Це офіційний шрифт, котрий впроваджують як стандарт. Але він московський, цей шрифт. До інститутів і до документації дійде в саму останню чергу. Ви ж це чудово розумієте. Але як тільки ми зрушимо, як тільки ми пролобіюємо, от усі ми, не інфоварта, не Василь Якович, а усі ми зрушимо, пролобіюємо це на державному рівні, а вже є зрушення, то все буде воно відміняти, ну, буде все робитися. Це ж простий шлях. Закони, комісії, котрі впроваджують стандарти, ну, на жаль, ні то. Але уявіть, якщо буде впроваджено стандарт латинізації. Ой, весь цей наработок тисячолітній, котрий є в нашій історії, ми комусь подаримо. А хто його підхватить, як ви думаєте? Його підхватить Росія і скаже, от вони ж відмовились, продались полякам, а ми Русь, ми за Русь, боремось там. І все заберуть собі. І мене дійсно дивує, коли такі люди, як Юрій Андрухович, як Семісюк, вони відстаюють ідею латинізації. Мене це так, аж прям так перекашуючи. Але пісня Арта класна, я тут не спорю. Так, друзі, і знаєте що, я хочу просто один приклад, як відбулося це в Грузії. Ви знаєте, як відбулося в Грузії перехід на грузинську абельку? Кага Бендукідзе вийшов з залу і сказав, з завтрашнього дня всі грузини пишуть грузинською мовою. Всі видання пишуться грузинською мовою. Подивіться на грузинську мову. Абетку. Подивіться зараз і на абетку. Подивіться зараз в Україну приїдьте. Ви хоч побачите там хоч щось російського? Грузинською, англійською. Один день. І ми цю книгу, до речі, закінчили фразою. Головне тепер підтримка державних установ президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністра України. От як тільки вони це зроблять, буде в вашому інституті те, що ви хочете. І те, що ми все хочемо. Так, питання ж. Так, зараз, хвилинку. Шановне товариство, те, що ми зараз чуємо і бачимо, це те, що ми зараз чуємо і бачимо, шановний Василь Якович, і все, шановне товариство, це подія глобального значення. Це навіть важко переоцінити, що зараз відбувається і що відбувалося всі, ну хай там 5 останніх років, коли Василь Якович почав активніше в маси пропагандувати свою абетку. Але до організаторів у мене питання, до пані Анжеліки. А де представник адміністрації президента? Хоч який-небудь. Ви запрошували? Міністерство освіти представник, Міністерство культури, ну і інших, ви розумієте. Тому що поки це державна презентація. Ну добре, вони не захотіли, а мас-медіа у нас, ну крім слова просвіти. Крім слова просвіти, до речі, через Галю Дацюк, так, правильно? Тому що я їй сказала, і Галя прислала кореспондента свого. А що, у нас мало журналів, газет, каналів, врешті-решт, той же «Прямий», той же «П'ятий». Невже вони теж відмовлялися? А от пані сміється, відмовлялися, так? А я не бачу тут герба Києво-Могилянської академії із фронтона центральної споруди. Де? Ні, там Національна академія образотворчого мистецтва і архітектури. А то ні, художня академія. Там без підпису. На жаль, до сих пір на прапорі. А студенти наукма теж не... Києво-Могилянський московський шрифт. Не... Спілкувалися. Спілкувалися, тим більше, що пані ось працювала. А от така влада Осьмак. Вона теж відмовилась прийти? Влада ми Осьмак. Ми не широко запрошували, чесно. А чому? А тому, що будуть ще презентації і не одна. Ага. І тому, якщо ви можете можливість, друзі, от зараз дуже чудова пропозиція від пані Тетяни.
У нас будуть презентації в наступному році, на початку наступного року, в бюджеті. Я ще не закінчила. Але я можу без мікрофону. Я додаю, я завод, я без мікрофону можу сказати цю книгу і проєкт національної бібліотеці імені Ярослава Дмитрова. Запрошую. Тут зрозуміло все, що я хотіла сказати, тут зрозуміло, пані Вероніко. І ваших колег малувато, правда? І я невже з будинку художника і від митців художників така виставка, таке бієнале було у будинку художників від Трипілля до сьогодення, правда? А невже люди, які там були, і художники, які виставляли свої роботи в пам'ять і в честь Григорія Савича Сковороди, невже вони б не прийшли на цей захід? Давайте я відповім. Ні, ні, не треба. Це хай не треба. Ви вже говорили, а я почула. Що зробити? Я зрозуміла. Ми робимо, наскільки це можливо, повірте. І от показаний сьогодні був Анжелікою в цій же книзі, яку я безумовно, це можна придбати цю книгу? Можна. Обов'язково придбаю і навіть вишлю своїм друзям за кордон, щоб вони пропагандували цю ідею, поширювали в Європі. Так от, було сказано, і тільки тому, що я тут була присутня, я так розумію, «Сонце правди» Шевченкового слова. Але ж там нема зображення пояснювальних написів. Дві плити. І дві плити представлені. Боже, я дуже вдячна, тому що це перше рутенією пояснення до пам'ятника геніального скульптора, львів'янина Романа Прокоповича Петрука, ну, нашого, вони з нашим молодим Петруком мають однакове прізвище і ім'я. Але це старий, маловідомий художник, якого галичани називають номер один в Європі. Що ми знаємо? Отак, як про Рутенію, ми нічого мало що знаємо. І тільки завдячуючи бібліотеці Лесі Українки, Ользі Іванівні, дякуємо їй, і цьому відділу. Тобто, треба, щоб якась популяризація була активна. І те, що йде знизу оця ініціатива, а наші воїни – це найбільші інтелектуали, напевно, сьогодні в Україні. Ви не повірите, тому найбільші спонсори цієї події. Я розумію. Зі своїх зарплат. Я розумію. І от ми обмежені. Я розумію. Так от, шановне товариство, ми обмежені. Ідіть на набережну. Ну, там люблять фотографія, як ми там стоїмо. Ну, ми стоїмо, то не важливо. Важливо, що оце «Сонце правди» Шевченкового слова, в яке навіть стріляли, яке хотіли звалити, прибрати, ми його захистили. А що найбільшим є захистом цього, а воно встановлено до 175-річчя від дня народження Великого Кобзаря. Пройдіть на набережну, ви знаєте це місто, місце прекрасне. Я вам пропоную, зробимо окремо. Ми зробимо, так. Зараз подія, Рутенія повернення. Так я ж про Рутенію і кажу, так саме Рутенією написи, вони і є найбільшим захистом пам'ятника «Сонце правди» Шевченкового слова. Дякую. А поезія Тараса Григоровича, яка там представлена, це молитва його, має закінчення, найактуальніше сьогодні. А всім нам вкупі на землі єдиномислія подає, братолюбія пошли. Так, от я вам показала. Так, дякую. Дякую. Спочатку дивимося, а потім розповідаємо. Пан Горовий. Так, да, розійшовся, як холодний самовар сьогодні. От є княже місто, де перебували всі київські князі, починаючи з княгині Ольги. І тут мене вилетіло. Куди я весь час з'їжджу, Ольга Іванівна? У Вижгород. Вижгород. От в Вижгороді БК культури хоче зробити виставку Рутенії і почути в цьому княжому місці слово нашого
Василя Яковича Корифея. Чебаника Корифея, а також Анжеліки, яка дуже цікаво розповідає про все і є одним з найкращим пропагандистом. Так що ви вибачте її, що Міністерство культури її не слухає і не хоче слухати. У мене питання, у нас міністр культури є, щоб це задавати питання і звинувачити в чому? Немає. У нас немає міністра освіти, немає. У нас немає нічого. То, що треба, щоб в нас було давно. Щоб у нас була влада своя українська, а її немає у нас. Тому так все і робиться. І я б не звинувачував у цьому організаторів оцього заходу. Не вони винуваті. Ну так от, про що йде розмова. Так, пане Горовий, дискусія, хвилину в прайм-тайм. Слово земляку. Я маю честь представляти Василя Яковича і бути і радію, що я його земляк. Село Клішківці, на Буковині таке здорове село. І в нас ще Каденюк, наш земляк, я представляю так. І далі я дуже цікавлюсь, останні ці роки цікавлюсь, так як земляк, академік наш Чебанко Василь Якович працює. Я зараз ще представляю, як куратор, являюсь куратором всесвітнього, так звучить, на це звучить, Всесвітнього благодійного фонду Україна-Франція. Ми зараз збираємо, я починаю збирати художників прикладного мистецтва, художників, живописців, українців, які живуть на території України, і українці, які живуть по всьому світу. Ми їх запрошуємо на великі виставки, аукціони, які будуть проходити в багатьох містах, в багатьох країнах світу. І зараз ми вже зібрали більше 300 робіт. І так попалося, що зараз свято, новорічне свято, і Європа святкує. І ми все підготовили, і ми перечисляємо. І в мене така мрія, ми вже зустрічалися в галереї у мене на Подолі, ми спілкувалися по цим. Я хотів би... Є питання там, і, можливо, і не одне питання. Я вже говорив своїм шефами, щоб, от я чекав цієї презентації, щоб якось ця ідея, це що у нас український шрифт, українська абетка, і вийшов такий каталог великий, щоб його подати в Європу і представити там на аукціони світу. Розумієте? 100 штук – це мало. Я не знаю, як ще треба буде збиратися говорити. Я говорив, дуже в Франції дуже зацікавились, а я, бо це найвище, напевно, чим живопис. Живопис також ми писали як український. Для світу це відкриття велике. Зараз велика зацікавленість наших художників, наших творчих людей, тим більше шрифти, мова, все, що робиться нове, цікавить світ. І вони готові, наш фонд називається «Сила українського духу». І я, отримавши ці знаки, друкую, з натяжкою, там є технічні питання, але все хочу, щоб вони ці як від положення, яке там йде, пояснення, що там має бути. І, мабуть, всі ці етикетки, які будуть під роботами, і таке інше, щоб воно було з цим шрифтом. Ми розумієте? Це було б дуже сильно, бо ми це. Це тільки початок, це буде на протязі 23-го року. Зараз дуже багато вже міст, країн світу залучилось і хочуть бачити, і хочуть мати відкриті виставки авторських виставок, сумісні виставки з французами. Французи також захопились і хочуть зробити виставки і допомогти українським Збройним силам. Тобто тут вже такий клубок накручується дуже гарний, і тим більше це вийшло. І, можливо,
також якось зробити в цьому проєкті, щоб цей проєкт, він тут також міг на себе заробляти кошти. Щоб він, треба це говорити, так? Я да? тільки подякую за це. Скільки ви сьогодні купите книжок? Так, на жаль, я можу купити за рахунок цього телефону, розбирати. Так, так, ну 1000 гривень я чув. Чув, 1000 гривень. Ну, будемо далі говорити. Так, що Василь Якович, вам жити до 200 років, поки ви дежурності роки, щоб ми відкрили справжню нашу українську артерію. Дякую. Зараз. Цю тему, шановні друзі, ми продовжимо в наступному році в Національній бібліотеці України імені Ярослава Мудрого. Тобто ми можемо взивати в деяких залах до когось, хто буде, хто не буде, чому не прийшов. Я вам зараз оголошу дати і час. А ви, будь ласка, ще хоча б 5 сусідам, родичам, знайомим розкажіть. І, тобто, цю естафету, вибачте, спіною стою, цю естафету ми будемо продовжувати. Значить, запам'ятайте, будь ласка. У нас сайт. Сайт на Рутені. І, значить, бувша парламентська, от так запам'ятали цю назву більш міцно, але все-таки вже 6-й рік. Навіть 7-й ми маємо назву Національна бібліотека України імені Ярослава Мудрого, але це буде за адресою Набережна Хрещатицька 1. Ми до повномасштабних дій РФІ зустрічалися на Грушевського 1. Там ми також проводили презентацію буття і об'явлення української мови. Це було у січні того року, ми встигли це до цих дій провести. Також у нас була лекція Василя Яковича «Графіка української мови». Це була чудова лекція наприкінці 18-го року, приурочена до Дня української писемності і мови. Тобто ми залюбки підтримуємо бібліотеку Лесі Українки, Василя Яковича. Також у нас і про українські шрифти, про українську символіку викладачі Державної академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бочука проводили лекції. Це і Олег Кравченка, і Олександр Босий. Це чудові, ну, високопрофесійні лекції з великим наповненням слухачів. Тобто ви вже мали змогу дістати олівці і папер. 23 січня, понеділок, 13:00. Презентація книги «Українські прописи для всієї родини». Ми повернемося до цього. І четвер, 2 лютого, також 13 година, да, у нас пані Анжеліка. Це буде презентація книги. Хто сьогодні не встиг? А ви підете, скажете, сьогодні ми були на цікавій лекції. Я також презентація, я також сюди прийшла, щоб подивитися, як воно, що, як виглядає книга, яку ми будемо вже показувати нашим користувачам, слухачам. І я запрошую вас всіх, поширюйте цю інформацію. Ви її дізнаєтесь на сторінці Нестор Воля, Анжеліка Корнієнка. І також це буде анонс на сайті Національної бібліотеки України імені Ярослава Мудрого. І ще я викладаю у нас події на Грушевського 1. Така є сторіночка в Фейсбук, де ми відображаємо ці події. Хоча поки вони відбуваються в іншому, більш безпечному місці, на набережна Хрещатицький 1, Поділ. Вийшли із метро Поштова площа, і через 5 хвилин ви вже в залі, де поруч також в 5 хвилинах ходи є підземний паркінг, де можна ховатися під час тривоги. 23 січня, 2 лютого. Ми зустрічаємося з вами. Запрошую вас як представник і співорганізатор бібліотеки. Будь ласка, чекаємо вас. Хоч я знаю, що вам не треба. Я з того покоління, яке у першому класі вчилося писати пером з чорнилом,
І скрип отого пера, я пам'ятаю, коли ти натискав, аби десь товща лінія була. Уявляєте, да? Хтось таку практику має? Так. І тому для мене взагалі літери – це не тільки просто засіб там, передачі інформації. Це ще і це мистецтво. І коли я побачила цю абетку Василя Яковича перше, і все так склалося, що просто ніби це не все не випадково. Потім такі зв'язки нам виявилися, що мій дядько, він теж народний художник, народний художник України, вже покійний Іван Гананіович Ковтонюк, жив з Василем Яковичем на одному майданчику в будинку. Я цього не знала, я тоді не знала Василя Яковича. Я тільки знала його як бібліотекарка, що він графік видатний, що в нього серія портретів графічних наших класиків, що він є оформлювачем видань і Кам'яний господар Лесі Українки, і французької літератури видання. Вони в нас були, є в фонді. Я його знала тільки так, це з цього боку. А вже як каліграфа світового рівня, це вже прийшло пізніше, в 17-18 році. І коли я побачила його творчий доробок, як він намагається добитися, донести, щоб побачили, щоб підтримали, щоб зрозуміли важливість того, чим він займається своє життя, то бібліотека, маючи такі обмежені матеріальні ресурси, але не обмежені можливості комунікації, спілкування з людьми, які бібліотека об'єднує, які приходять, з якими ти співпрацюєш, яких долучаєш, до яких ходиш сам на заходи, ось як і з колегами, і з багатьма закладами установи культури, величезне коло письменників. І навіть такими малими зусиллями, навіть усі ми тут, хто сьогодні зібралися, якщо кожен десь щось поширить, якщо завантажить на свій комп'ютер шрифти, які вільні, безплатні, в доступі, через набрати просто шрифт Рутенія і вийде першим рядком цей сайт, завантажити, встановити на свій комп'ютер, користуйтеся, друкуйте книжки, оформляйте афіші. Ми ще зробили напис, оцей ж бібліотека, одне слово бібліотека, шрифтом Рутенія. І коли я похвалилася цією фотографією, то колеги, навіть директорка, я дуже запам'ятала, директорка Національної бібліотеки в Одесі. І вона написала, що це найкращий такий заголовок, вуличний, так, напис на бібліотеці. Кращого немає. То і ось Анжеліка вдячна, тому що відбирали матеріал, компонували, вони стільки опрацювали всього. І я пам'ятаю, що ми звернулися до пані Орини Анатоліївни Щукіної, яка директорка музею Лесі Українки, і в неї в архівах зберігаються ці оригінали листів. І лист саме рукою, конверт США в Київ Анатолію Костецькому, який дослідник творчості Лесі Українки. І саме там ті рядки ми її зафотографували. І дослівно переписали текст того листа Ізидори. І для мене це було теж, знаєте, Леся Українка де? Там, десь на початку 19 століття, а тут Василя Кочубаник, ось він живий, і тут Ізидора, сестра Лесі, розумієте? Це такий зв'язок поколінь і епох, що просто неймовірно вражаюче. І ти до цього якимсь боком причетний трішечки, і це стільки, дає стільки і наснаги, і натхнення допомагати і час нас такий зараз відстоювати своє і повертати своє. І все це не просто, і все це не випадково. Тому я розумію, що нас так, зараз нас основне, це фронт такий нас бойовий, воєнний, але фронт культурний, він має паралельно іти і посилювати. І ми, кожен на своєму місці, що можемо, те робимо. І тому я вдячна всім, тому що це все громадська робота, це ентузіазм, це небайдужість і це величезні зусилля. Я дякую всім, кого об'єднала бібліотека і Василь Якович своїм проєктом. Дякую. Давайте фотографію. Якщо нема питань, то я вам попрошу, шановні гості, пошикуємось тут, і я сфотографую вас. Дякуємо, що прийшли до нас.
Вітаю вас. Пане Філіпе, дуже приємно бути рядом поряд з вами. Червоне одягнуться, зелене одягнуться. Давай, дві телефони. Друзі, давайте зробимо фотографію, нам це важливо. Жаль, за нами йде. Нам це дуже важливо. Підходьте, не стісняйтесь. Втягнулися і в який екран не ходить. Ні, Георгій зараз командує. Командує Георгій. Мені зараз зробити видих. Давайте, друзі, голос України. Щоб всі були щільні. Попереду вже якось так. Щільніше, друзі, давайте ще трошки. По полубокам. Попереду. Тема полубочка. Попереду. Вище контакт. Полубокам, друзі, бочком так стаємо. Може, сісти комусь. Перший ряд. Комусь попереду треба. Поможеш сісти. А може ці автор сяде спереді? Вже ні, стоїмо, традиційно. Стоїмо, бо буде довго. Так, дівчатка. Там якраз буде лоб. Ви нас не закриваєте. Посередині, між чоловіками. Кожен має бачити. Все, посміхаємося. Все, стоїмо. Помічте все. Друзі, давайте посміхаємось. Пан Георгій, фотографуйте. Фотограф. Там скрай. Куди ви тих? Ні, там взагалі не буде видно. Йди сюди. Вийди сюди. Прошу наперед. І чуть навіть сюди можна вийти. Для мас йти. Так, друзі, посміхаємось. Путін вмер. Здох. Путін здох. Вже сьогодні. Так, розговорчик. Струю. Хто з ви поближні? Путін. Вона перевертається зараз. Сало. Дякую. Будем красиві. Все. Всі, хто хоче підписати Василія, я хочу підписати.